За минулий тиждень до органів та підрозділів поліції Черкащини надійшло понад 3 тисячі звернень громадян. Близько 500 звернень містили ознаки кримінальних правопорушень та внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. 90 з них відносяться до категорії тяжких та особливо тяжких. По 33 кримінальних провадженнях особам оголошено про підозру. Серед резонансних злочинів, розкритих минулого тижня, варто зазначити затримання жителя міста Сміли, який організував незаконний бізнес по виготовленню та розповсюдженню наркотичних засобів. Чоловік сформував стійку схему збуту наркотику. Він постачав амфетамін в особливо великих розмірах своїм довіреним особам, які в подальшому по ланцюгу передавали його безпосереднім продавцям, а останні реалізовували наркотик жителям Сміли та Смілянського району. Під час санкціонованого обшуку його домоволодіння поліцейські виявили зброю, грошові кошти, здобуті від продажу наркотичних засобів та велику кількість наркотиків, вартість яких на чорному ринку перевищує 200 тисяч гривень. Речові докази вилучено та направлено на проведення експертизи. Поліцейські продовжують заходи по встановленню повного кола осіб, причетних до вчинення даного кримінального правопорушення. Ліквідована минулого тижня і нарколабораторію, яка діяла в місті Черкаси. Її діяльність організував місцевий житель. В рамках відкритого кримінального провадження поліцейські провели санкціонований обшук його домоволодіння, під час якого було виявлено та вилучено посуд та спеціальне обладнання, яке використовується для виготовлення наркотичних речовин. Крім того, в одній із кімнат поліцейські виявили 120 пакетиків з амфетаміном та 78 пакетиків з коноплею. Речові докази вилучено та направлено на експертизу. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 307 Кримінального кодексу України, а саме незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. В сфері адміністративного законодавства працівники поліції Черкаської області за минулий тиждень виявили понад 730 правопорушень. З них 60 адмінматеріалів складені на водіїв, які керували транспортними засобами в стані сп'яніння.